описывайте результаты. Покраще, все покраще. Красавчик. Все. Но Мулат обещал в 13 номер на старте. Владислав. Suzuki GSX-R750 класс Б. Доминировать. Под нами своим выхлопом. Под нами так просто не разуминуешь. У нас тут все ходы записаны. У нас тут рахунок іде на секунду. Медленно крутився в той поворот перед конусом, перед червоним. Под краєшек. Сіднього конуса приїжджає хороша перекладка, стабільна перекладка. Перекладка, колбасикова. Райдера теж, розворот. А, яка швидка перекладочка в іншу сторону. І дуга. Відмовляю собі райдерів задоволені поїхати в колітку. Це, я думаю, під час тренувань хтось до неї пробує. Це прекрасна можливість. Щось там задів, мабуть. Задів, хтось мав тобі вкрасити. Кручується він затяжний поворот. Перекладка, мені здається, блискавка блиснула там на фоні. Ми вже майже закінчуємо. Мені потрібна буде допомога ребят піднести подіум в іншу сторону, щоб ми могли провести красиве нагородження, а потім унести, звісно. Дивимось на фініш. Влад 29-30-32-05. Хороший проїзд, не покращився, но то...